Ну і тут аж теж, оце вже доска приїхала, будемо займатися підшивкою. Отакий імаго. Друзяк, я прошлий раз показував, пробував квікбайт. О, вже гаряче. Гаряче, а вечором сонце тільки пропадає. Ось, отакі ось, дивіться, скільки їх там тисячі цих мух. Яка була з камнями грязна, з якою ми мучились всю зиму. Море. Собирав того, що у нас ось, не знаю, тонн. Ну, як я бачу, тонн 30 мінімум лежить. Скільки це вона, як покрашена? Неділі дві, так? Її повністю поштукатурили. П'ятерка – обичний пінопласт білий і зашивати профлістом. Включається десь через днів 20 або 30 після рябої. Три бігбега і там одна треть бігбега готова. Так, друзяки, всім привіт. Пошли, все по порядку, все постепенно. Сюди вернемося. Зараз все вам тут розкажемо, що хлопці роблять. Також покажемо, що вже зробили, підготовили. Візьмемо відро, пів відра яблук зелених, віддамо свиноматкам. Ну і так все по порядку. Так, що ми тут вчора зробили? Зараз їм яблучок кинув, хай покажують. Ми вже тут управились, поубирали, а вчора ми тут травили мух. І от вчора, як протравили мух, я був в шокі. Мух було просто море. Собирали там особливо біля волосинки, їх прям пів відра нападало. А це утром опять поналітали свіжі. Ну вони теж ж травляться. На, мордочка, на. На, мордушечка, на. Іди кушай. Зараз цим ще принесу. І так ось подивися, вроді би мух особо й нема. Ось, бачите, отак нарізає Віка яблука. Була половинка, ми всі маленькі. І тут так цілими даємо, не нарізаємо. І кидаємо їм отак. Ну, в основному по вечорам. Як управляємося, то вечором даємо. Зараз свиноматкам, так. Да. Ось, а тут іменно щось у них прямо в оцих мух. Яке тут? Як наводнення тут. А я вчора тут протравив. Убирали, тут їх море було, я опять поналітав. Ну я зараз повторю. Я думаю, повторю. То, що вчора вимивали тут, а ще в них, може, і позмивали цей яд. Зараз ще дам тюльпан ще і безім'янний. І тут ось опять поналітали, понасідали. І цей раз я попробував другий препарат, другу отраву. Зараз я покажу яку. Бо їх, якщо ж нічого взагалі не робити, то розведеться дуже багато. А як отак коли-неколи протравлювати, то ще більш-менш. Нате вам. Тут у нас ряба і прохана. А де ряба, де прохана? Ото, по-моєму, ряба, то здоровий живіт, так? Да? І прохана. Це ж ці свинки, що ми покривали, оставляли собі з того на молодіж. Ну, ремонтні свинки. Покриті, бачите, вже животяки які. Вже в них скоро будуть опороси. Гіта і зіта. Зіта вже за 200 кілограм, а гіта кілограм 180-190. Я чого кажу, бо я їх вже бачу, який вес. Ми ось
вивели останню в середу, різали з нижніх щелей. Вроді би виводимо, так і нічого. Ну як, не дуже здоровий. А на віса кинули 168 кілограм. Уже зарізаного. Кожну середу стараємося ще зрізати. Потихеньку, одного в неділю, ну, обов'язково різати. Також крутимо фарш. Ну, коротше, все як обично. Все хорошо доходить. Претензій ні в кого немає. Коротше, що у нас? Волосинку ми не убирали із станка. Вона в станку хай так і буде до опороса. Бо міста нема, куди убирати. Тюльпанчу ми теж не убирали. Тюльпанча більш-менш нормально. Безім'яна теж не убирали, хай буде тут. І зараз ми оці два свободних станка поставимо. У нас зараз перші буде проситися мордочка. Мордочку сюди. І рябу. Рябу сюди, вона здорова, здоровий станок. І все, а потім прохана. Получається десь через днів 20 або 30 після рябої. Потім поміняємо з кимось місцем. Ну, коротше, отак. Ну, а потім підуть опороси вже тюльпанчі, волосинки і безім'яний. Отак. Ремонтні свинки, які ми собі поставляли на свиноматок. Попідростали всі, ось вони. Тут два кабанчика, одна свинка. Тут, виходить, просто дві свинки. Це все на молодих свиноматок. Оце ж вони за яблука так б'ються. Це чотири свинки, їх будемо переводити ось рядом станок, поділимо по дві штуки, щоб їм не тісно було. Уже такі, ну ще загулів не починалося у молодих. Тут в одній тільки був загул, а так усіх ще не було. Ну і все, а це ж два кабанчика, що ми оставили до Нового року. Їм буде перед Новим годом рівно 12 місяців. Хочемо знати, яка буде вага, ну, круглий год. Це два годувалих буде. Ну, як тюльпана ми держали 12 місяців, подивимося ці. Ну, ці будуть більше, ніж тюльпан, бо я бачу ось длиннючий, нездоровий, ще молодий, а який длинний, який такий буде хороший. Ну, то таке різати. Є з кого. Ось зітку вже можна убирати. Ну просто, що до гіти зіти, в нас ще на щелях 4 здорових осталися, таки по 250. І там ми вже внизу почали, теж ж хороші. Зараз покажу, який препарат я тут використовував. Який вчора наколотили. Ой. Отакий імаго. Друзяки, я прошлий раз показував, пробував Quick Bite і казав, що є трошки краще, як мені казали, що імаго краще. Я Quick Bite вже використовував, а цей взяв імаго. Значить, що я по Quick Bite? Він робота, хорошо, але тільки не так, як ми ото розводили 100 грам на 800 грам води і ходиш пшикаш. То все, ну як, малоефективно, як я побачив. А я вчора взяв, насипав порошка, ну, по дві ложечки пластмасових. Та ось далеко ходити не будемо. Ми вчора пусті ванночки поставив. Ось. Отакі ось. Дивіться, скільки їх там, тисячі цих мух. І я таку ось я тут, ну, напевно, якщо на столові ложки, дві штуки горових і трошки водички. Розмішав це щотки і походив, кожну трубу помазав, походив. Де свиноматки, в основному де сидять, туди намазав і, коротше, везде, де тільки можна було, щоб воно не впитувало, не дерево, не де нічого. Тобто, в основному метал. І часа через два, ми тут наводили вчора порядок, каналізацію викачували, мух просто уйма була. Це що просто, ось, що нападло в саму баночку. А так, отам біля волосинки, ми вигребли, напевно, пів відра. Тобто дуже ефективно. І мало пішло препарату, мені його надовго хватить. І я іменно точечно, де треба, мені помазав, і все. Ефект лучше, ніж як Quick Bite розвів 100 грам, то на 800 грам води і пшикав. Да, пшикавка
малоефективно, а так дуже працює. І, ну, це виходить ще дорожче, ніж QuickBite. Оцей. QuickBite там іде, я не пам'ятаю, кілограм, а тут, по-моєму, тільки 500 грам. Я не рекламу роблю, да, я іспитую сам і вам кажу, ну і показую, бо люди спрашують, чим ти борешся від мух. От зараз взяв імаго, попробую. Ну я так думаю, що QuickBite теж хорошо робота, ну тільки таким же методом розводить і щоточкою розмішувати. І ось дивіться, ну все в мене відкрито, вікна відкриті, ну все навстіж. Мух особо, щоб там прям надоїдало, їх було гори, такого нема. Єсько йде, літають, ну так незначительно, щоб там сильно. Ось я замітив, утром управлявся, тут уже опять рой собирається на стінки. Я сьогодні і завтра утром намішаю опять чуть-чуть, їх похожу, помажу. Також ми вчора пройшлися на тих щілях. Тоже помазали, їх теж там море, ну там мух взагалі багато. Взагалі в цьому году, мені кажеться, найбільше мух. І там теж ефективно, зразу видно. І на нижніх щілях помазали. Оце ми наколотили дві отак баночки із вікою, по чуть-чуть жидкості. І походили кісточками, помазали і все. Тому що він не із дешевих. І отак пшикать по 100 грам на 800 грам води, попшикав, і воно, мені кажеться, мало ефективно. А так саме краще. Ну це для мене. Я вам показую, як я роблю. А там вже кожен робить, як хоче. Коротше так, управились, світ виключаємо. Ми управились, убрали, яблук їм дали. І їдять, зараз, звісно, вони слабенько. Коротше так, вішаємо. Ленти не вішав я в сараях, ленти ось повісили з вікою тут, де під навісом. Тут і дві на вході. І там на вікно повісив 5 штук. Ну, ленти не вішаємо, але заказали теж ленти. Ленти заказали цілу упаковку, да, Вік? 100 штук. І скільки? 4,20. 4,21. Ну, тобто 100 штук, 420 гривень. Теж будемо, ну, ленти потім вішати. Ну, максимально, щоб їх тільки було менше. Також по ангару включаю світ, бо тут може бути темно. По ангару, чого темно, бо ще ж раннє утро. Ми управляємося пораніше, щоб вони піднімались, хоч трошки їли, бо свині теж жарище, їдять слабенько. Убрали ми всю цю пшеницю нашу, яка була з камнями грязна, з якою ми мучились всю зиму. От отсюди вона лежала і аж до кінця. Така іменно ковбаса лежала аж сюди. Переробили, перевіяли, і оце ми вчора закінчили останні 2 тонни, зараз у змішувачі готового, ну, всім, свиноматкам, усім, коротше, його даємо. І все, і з ним забули. Тепер що я хочу? Убрали тут, а готове місто ж опять на уборку. Ну, як я бачу, тон 30 мінімум лежить. Це кукурудза у нас 4 тонни, тут вона наверх на пшеницю лягла. А то ж пшениця чиста під низом, а там в углу, це перше, що привозило, а це зерноотходи, ну, хороші такі. Ну, там 30 є, не знаю, скільки брати, ну, щось, коротше, візьмемо в цьому году, щоб опять хватило на наступний год, опять до уборки. Також, що я планую тут? Планую ось цей брусочок, я навибирав, як ми там розбирали, ось 40 на 40. У мене є і 50 на 50 обрізки. Ну, коротше, хочу цей брусок. Ось сюди його понабиваю на низ. І купив уже ОСБ. Буду робити, як я казав. Ось отсюди буде йти ОСБ і вище бруска. Ну, виходить, десь висота буде йти ось до цього бруска. Ось раз, два і третій хвостик, що вигляде, ото така висота буде підшивки. Ну, я на один листок. Листок 1,25 м десь так і буде. Це метр, а і 25. Коротше. І хочу прогнати повністю ОСБ от туди до кінця поки. Ну, а потім далі, ну, я туди ОСБ ще не купляв, щоб і далі. Я взагалі все вокруг так зроблю. Чого я так хочу зробити? Того, що бачу, що пшениці треба насипати на стіни ще більше. Я тут готовився тоді ж, не знав, робив
отакі опорки, коротше, розтяжки. Бо писали, що стіни повипирає, що тільки не писали. І бетон підніме на наступний год, як пройде круглий год. Ось пройшов круглий год, що його весь порве, потріскається і так далі. Як ми можемо наблюдати, нічого не порвало, не потріскалось, ні на в'їзді, ніде нічого. Все ідеально. Пшениця вся суха. І що я замітив? В цих містах. Ось отут. Того, що забите було, виходить, колочок забитий в землю. І пшениця була холодна, а там тепло. Ілі там було холодно зимою, а пшениця більш-менш тепла. Із-за цього зібрався тут конденсат і чуть-чуть попріло. Це я тут обрав, так небагато. І отам часть теж обрав. Оце, що я замітив. А так, в принципі, пройшов круглий год. Пшениця на бетоні супер, все хорошо. І ніде нічого. Оце, коротше, так планую. Свої збіжки прогоню поки, щоб більше насипати на стіни. І теж, як насипаємо, щоб ніде нічого туди не засипалося. Може, ми не прямо аж поверх ОСБ будемо насипати. Там до половини, все одно, щоб не засипалося, а ніде там не висипалося. Коротше, отак. Потім так же ж плануємо. Як вже, ми вже потихеньку максимум почали все давати. Дивно, що готове було надроблене, тому що нам треба ще оті убрати ось два бігбега. Виходить, два бігбега цих. І чи тут три бігбега? Три бігбега. Три бігбега і там одна треть бігбега готового дробленого, ми його так даємо та й все. І туди убрати оцю всю змішувач туди і ДКУшку туди убрати. Чим хорошо, з ДКУшки я беру і прямо ж отам пшеницю в углу, хватає шланги в мене. Якщо вдруг я уберу сюди на самий дальній угол кормозмішувач, може я тоді дозакажу метра два цієї шланги, іменно як далеко брати, щоб доставало. І все. Коротше, отак. Тут у нас, на якому ми етапі. Заказав, тоді ще помните, я казав, закажу шальовку. Шальовку всю нам привезли, ось вона. Беремо туди, вся куча там. Вигружались там. Шальовка є, і, коротше, що, баню зробили на підготовку для кирпичика. Її повністю поштукатурили, погрунтували, це ж піщана, ця кварцева ґрунтовка. І будуть наносити кирпичик. Також ось, бачите, наготовили вже трафарет. Ось отак почали чистити самі брьовна на самій бані. Очищував, повбирали тут всі ці набивки, що були. Все очищаємо і будемо теж пропитувати, будемо красити. І так везде ми зробили по кругу. Потім шифер будемо міняти і це окремо підшиємо, красиво буде. Коротше, до цього ще дійдемо. По мастерській. Понабивав брусок 50 на 50. Будемо утеплювати. П'ятерка – обичний пінопласт білий. І зашивати профлістом. І також ж перекрити кришу тут на мастерській. Коротше, так. Тут на мастерській ще буде пристройка. Такий навіс, ось поцюдова, ось десь поцюдова, це буде, от де Віка стоїть, туди ще метр 4 на 4, буде для кузні навіс, щоб зимою можна було тут робити, бо мені там дуже тісно і там міста мало, а тут я поставлю, ось у мене газовий горн, у мене там стоїть угольний горн, два горна поставлю. Тут будуть в мене тіски, слісарний стол, бо там міста нема. А тут більш-менш буде де розвернутися і можна буде свободно вже займатися. Коротше, так. Це вони хочуть зробити повністю каркас на кришу, щоб потім вимірять
Везде, скільки нам треба якого профліста. Ну і ще ж баню так само. І все будемо постепенно, постепенно, постепенно. Це залишилась мастерська, кузня, баню перекрити, покрасити. Як поживає кирпичик на дуже сильному сонці? Сонце, ви знаєте, зараз пече до 40 градусів в тіні, да, тобто під відкритим сонцем. Під відкритим сонцем. Скільки це вона як покрашена вже? Неділі дві, так? Да? Неділі дві. Не замічаю я, щоб вигорало щось. У нас є там міста ззаді, де сонце не попадає практично туди, і воно однакове цвітом. Ну і зрозуміло, що зараз, от навіть зараз утро, вже сонце, о, вже гаряче. Гаряче, а вечором сонце тільки пропадає або повертається, він зразу холодний. Чого? Того, що тоненьке нанесений кирпичик оцей. А далі йде полістирол п'ятерка. І воно, то ж раніше я стіну пробую йду, а стіна гаряча, вечором вже сонця нема, а стіна все одно цілу ніч гаряча, кирпич прогрітий. Зараз такого нема. В хаті, звісно, прохладно, хорошо, ну просто супер. Холодно, так. Да. А зимою, понятно, що буде тепло. Не, ну, поки на сонці показує себе дуже хорошо. Ну і тут аж теж, оце вже доска приїхала, будемо займатися підшивкою, робити ці всі підшивки, бо з доскою трошки підзатягнулося, поки нарізали, ну привезли все. Пошіть покажу, скільки привезли доски. Жарища робити на сонці дуже важко, так що тут і треба робити ілі там з утра до 10 вечора, ой, до 10 дня чи до 11, потім уходить на віддих, а в 4 починати. Ну так більш-менш. А так на сонці робити дуже важко. От виходить шальовка, ту, що нам привезли, я заказував 30-ку 4-метрову. І брус 50 на 50, оце ж туди на мастерську. Чого я мастерську так вирішив зробити? Тому що тут у нас сарай оцей, він теж зроблений з шлакоблока. Набили 50-й брус наружу, повставляли пінопласт 5 см і обшили профлістом. Просто красота. І з-за цього сарая я вирішив утепляти хату, тому що з хати зимою виходиш вдома холодно, там 15-16 градусів чи 14. Приходжу сюди, управляється 22-23. І що мені поразило, сухо, чисто, нема цієї сирості, запаху, не де нічого. Тобто не то, що вони там є багато, надихали. Не то, що надихали, а то, що воно тепла стіна. І за цього я і почав, і так хочу зробити мастерську. Чуть-чуть протопив, або як мастерську я топлю, воно цілий день тепло. Іду додому на ніч, позакривався, утром приходжу, вже холодно. А хоча там і сама буржуйка здорова, і кирпичом виложена, должно тепло зберігатися аж до утра. Його нема. Щоб на следующий день з утра там управився і ставай там, займайся, роби сокири, там, чи те, чи п'яте, чи десяте. І оце ж роблю, щоб теж було тепло. Коротше, отак. Поняли? По пшениці, по ячменю, я не знаю, які ціни, що там з цінами. Ну, я думаю, буде не значительно більше, ніж в прошлому году. Це я так думаю. А там які ціни, навіть я й не взнавав, ніде нічого. Я так прикинув для себе, скільки мені примерно треба буде. І все. Коротше, отак. Так що, друзі, то такі діла. Всім спасіба і всім пока.